Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Скажіть, будь ласка, яка ситуація під Бахмутом і чи справді позиція росіян під Бахмутом ослабли через перекидання частини військових їхніх сил на Мелітопольський напрямок? Що відбувається зараз у вас там? Ну, ми маємо говорити в першу чергу про весь східний напрямок, тому що Бахмут – це не є там окрема ділянка від цього східного напрямку. І бої продовжуючи, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які там, знову ж таки, ситуації, послаблення, ті посилення позицій окупантів. Незважаючи на те, що ворог втрачає ініціативу на багатьох ділянках, ми вітаємо зусилля, в тому числі наших побратимів з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», інших підрозділів, 5-та штурмова бригада, 3-я штурмова, інші штурмові бригади, які, в принципі, зараз зробили величезний крок, тобто показали, що українська армія може звільняти і просувається вперед, в тому числі Бахмутом, в тому числі інші підрозділи Сили оборони на багатьох інших напрямках мають ініціативу, і все ж таки, незважаючи на те, що ініціатива за нами, ворог продовжує шалені обстріли, він використовує ту саму тактику, марить якоюсь надію, що та тактика принесе йому якусь там, знаєте, користь чи та перевагу, чи змусить ситуацію на лінії фронту змінитися. А тенденція, ми маємо вже говорити чітко про тенденцію, яка вимолювалася там з початку літа, там з кінця весни, коли, знову ж таки, перевага за силами оборони, коли щодня, навіть на 10 метрів, навіть на 100 метрів, навіть там одне дерево, одна хата, одна вулиця, коли сили оборони вибивають орків, і коли вибивають орків і, в принципі, отримують перемогу. Відбита атака, зокрема, ну, батальйон «Свобода», 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», батальйон «Сила Свобода» неодноразово відбувають там атаки ворога. Ворог несе втрати, незважаючи на це, вони все одно пробують якось і штурмувати, і просуватися, пробують щось робити, повторюсь, несуть втрати щодня, ну, буквально вчора, позавчора і сьогодні. Орки стають так званими гарними орками, тобто несуть втрати, гинуть. Ми бачимо, як, ну, в першу чергу, як офіцер-артилерист, бачу там коптерів, як наша артилерія, як наші міни і наші снаряди знищують на великій відстані окупантів, там в якомусь тилу, там кілометр, два, три, п'ять від лінії розмежування. І це, знаєте, ну, надихає на те, що кожним днем все більше і більше нашої ініціативи. І якщо повертатися до вашого запитання, чи помітно, насправді ми бачимо щодня орки. Ми бачимо, що вони є, на жаль. Ми бачимо цей конвейер, який вони запустили. І тут навіть не так важливо, які це підрозділи. Важливо, що це окупанти, там, ці мобіки, ці ваньки, чи якісь там залишки контрактників кадрових чи найманців. Це все одно ворог, який з автоматики, там, який прийшов на нашу землю. І, на жаль, ворога, повторюся, є такий безмежний конвейер, цей конвейер смерті, який вони несуть для свого ж населення, які вони, ну, поставляють просто, знаєте, от просто з поля, прям все по повнення прямо йде в окопи, вони прямо там і живуть, там, ну, все це видно, несуть величезні втрати, але це їх не зупиняє, вони поповнюють втрати. Що нам цього робити? Нам треба ще більшими темпами вибивати їхню бронетехніку, вибивати їхні склади, вибивати їхні скупки, їхню піхоту, їхніх орків відправляти бандеролями з святої української землі. Що, в принципі, ми щодня робимо на східному напрямку, і бійці, героїчні бійці нашої бригади «Рубіж». Пане Володимире, я дуже дякую вам і вашим бійцям за те, що ви робите насправді. І я розумію дуже чітке, що відбувається, наскільки це не просто на даному етапі. Скажіть, будь ласка, що зараз з логістикою ворога? Чи є в них проблеми з постачанням, так? Чи все ж таки, якби вони налагодили після того, коли ми відбили і Андріївку, і Кліщівку у них? Ну, ми маємо чітко розуміти, що логістика впряму залежить від шляху. Постачання можна прокласти будь-яким чином, чи там по якимось асфальтним дорогам, які майже повністю розбиті після того, як прокотилися бої, чи по якимось польовим. Але логістика впирається в те, що зараз завдяки артрозвідці, аеророзвідки, завдяки безпілотникам,
завдяки FPV-дронам, завдяки, і, на жаль, це з обох сторін, ми маємо речі у ворога, так само є орлани, так само є ланцети, так само ці шахеди є, то вся от зона там 5, 10, чи 15, 20 кілометрів, вона вся видна, ми все бачимо, що ворога діється, відповідно, коли ми бачимо ціль, ми відразу там застосовуємо ті чи інші засоби вогневого впливу, ураження, артилерію, і кожен наш постріл має бути влучно в ціль, тому що, на жаль, повторюсь, ворог використовує тактику коврових бомбардувань, тобто величезну кількість боєприпасів, яка, ну, на щастя для нас, у них все стає меншою, перевага в артилерії у них все стає меншою, але все ж таки у них є перевага в кількості боєприпасів, у них є перевага в кількості стволів і в кількості артилерії, вони намагаються такими ковровими бомбардуваннями засипати мирні села, міста, там, посадки, поля. І що у них з логістикою? Та, в принципі, видно, прострілюються, завдаються удари, але якимось чином вони, все ж таки, їм вдається там десь щось колись провести, якісь там поповнення боєприпасів. Ну, тобто, це йде якраз артилерійська війна, це йде контрбатарейна війна. І логістика ускладнена, але вона, на жаль, є. Тобто ми не можемо казати, що повністю там перерізано, вони там не отримують нічого. Ні, на жаль, вони отримують. Тому я просто скажу, нам треба ще більше боєприпасів, ще більше артилерії, ще більше озброєння для того, щоб вражати ще більше і більше цілей. На жаль, цілей виявляється більше, ніж достатньо. Хотіла вас запитати стосовно особового складу противника, тому що ми пам'ятаємо, що була знищена повністю 72-га бригада, так? І от є інформація, що росіяни намагалися розгорнути нову десантну дивізію. От що і сталося це, як ви спостерігаєте, змінився особовий склад? Тобто, як, ну, тобто, хто зараз воює на цьому напрямку? Ну, мені дуже складно казати, тому що, знову ж таки, ми бачимо, наші герої, солдати, з окопів бачать приціл автомата, там, ну, не сильно бачать, які шеврони, чи з якого вони підрозділу. Складно, це вже там треба питати представників розвідки, контррозвідки, там, агентури, які володіють цією інформацією. Я можу чітко сказати, що ці види, що десантників, що там найманці, вони по суті тому що вони просто сидять в окопах, просто гатять з того, що у них є, вони використовують те озброєння, ту вогневу вплив просто от ковровим способом. Як кулеметник просто стріляє, так і мінометник ворожий просто випускає міни. Про ніяку прицільність не доводиться казати, але, на жаль, ці міни вбивають, на жаль, вони летять, руйнують, знищують і села, і хати, і знищують посадки, знищують, ну, тобто це все одно, на жаль, дуже така страшна вогнева потужність, тому в першу чергу з цим боротися. І в цих умовах, ну, знову ж таки, складно відрізнити там регуляра якогось від десантника, від найманця, тому що він, повторюсь, так само сидить в окопі, так само стріляє, і його так само треба знищувати. Хотіла запитати на сам кінець, яка у вас погода? Ну, завтра сонячна погода, вона мінлива, ну, але сонячна. Ну що ж, хай буде довше сонячна і така, щоб сприяла нашому контрнаступу і просуванню. Дякую, пане Володимире. Ну, глядачам нагадаю, що це був Володимир Назаренко, старший лейтенант Нацгвардії, бригада «Рубіж», батальйон «Свобода», і обговорювали ми ситуацію під Бахмутом.